квартплата завищена утричі. Такі результати вибіркової перевірки Держспоживслужби на Полтавщині. Відомство проконтролювало тарифи на отримання будинків і прибудинкових територій, і тепер у ЖЕКах мусять зробити перерахунок. Ініціював інспекцію народний депутат та АВО голови парламентського комітету з питань соцполітики Сергій Каплін. Він наполягає на повномасштабному аудиті комунального господарства. Я негайно від імені комітету ініціюю розгляд питання про повномасштабний загальнонаціональний аудит формування платіжки на житлово-комунальні послуги. Ми повинні прибрати практику, коли через безпорадність українця, через нездатність, відсутність можливості захистити свої права в судах на місцевому і національному рівні, з нього забирають останнє.